Привітулі, мої кітюнечки і кітюни. Мамулевич уже накрила очередной стол. Ми уїжджаємо, і це наш завтрак. Отбивные, макарохи, капуста. І мій латте вчорашній. Холодний уже, тут ще остався. Поэтому это будет очень вкусно. Ноги поставили на тарелочку и гнотик поставили. Это я смеюсь всего, потому что каждый раз, когда мама дает капусту, она мне дает ЦУ и инструкцию к ее применению. Гнётик, гнётик не забудь поставити. А я завжди кажу, вона не успіває спортитися, тому що ми її зразу з'їдаємо. Який гнётик? Ну там зразу не з'їсти, тому що цей раз дуже-дуже. Много? Ти велике відро зробила? Ну вона така вкусна, оце зараз взагалі просто невероятно. Вовремя виносила. З кожним разом в тебе вона вкусніє і вкусніє. Ну це залежить від самої капусти. Я вже взяла другу соль, не ту, а другу соль взяла. І вовремя винесли з холоду. Дуже вкусно. А та була м'яка, просто як м'ячка. А що це таке? Кульочки. Той раз було отаке і неповне, правильно? А цей раз отаке і повне. Це трьохлітровий, а ти, мабуть, в п'ятилітровому зробила, так? Да? Ну, там, мабуть, 4 літри було вже виніс. Чотирьох не буває, або 5, або 3. Буває. Там 5 точно. Не буду спорити. Так зачем же? Цей раз на стол. А я помню, коли була студенткою, і ми з дівчинками їздили на учебу кожне утро. Кожний божий день їздили в Київ на учебу. Боже, як вспомню, так здорово. А коли їхали обратно, у нас є в Києві Володимирський ринок, і зараз там станція метро Лебідська. А тоді називалася остановка Володимирський ринок. Вот, і там останавливався автобус, який, ну, між Дугородка, автобусна станція, і в тому числі і в наш город автобус їхав. І перед тим, як іти на автобус, їхати додому після учоби, ми завжди заходили на Володимирський ринок. Я не знаю, чому нас так пробило, це була осінь, помню, і ми покупали капусту квашену. Вона продавалась, прям цілий ряд стояв, знаєте, як професіонально квасили капусту. Не бабки там десь біля магазина продають, а конкретно відділ прям от цих квашених всіх помідори, капуста, огурці, ну всі діла. Так от там капуста була, вона така длинна-длинна, її отак бачиш, вона як спагетті тягнулась. Як вони її так шаткували, я не знаю. Це поки є шаткування. Да? І вона була така вкусна просто. Ми собі по полкіло всі добрали цієї капусти, сідали в автобус і починали цю капусту так прям руками з кулька їсти. Нам було пофігу, що на нас люди дивились чи не дивились. От так от присіли на цю капусту. Я не знаю, може щось не вистачало нам в молодому нашому організмі, чи чого. Або в голодному. Ну я кожен раз, коли їм квашену капусту, вспоминаю от це от свої юношеські годи. Студенческі. Да, Зямуха? Угу. Хтось капусту вспоминає, а хтось що вспоминає? Кожного своє. Горілку. Ні, горілку нема. Ні? Це вже дійсно. Сухое вино. А? Гуляли в дрижди, футбол виграємо. Чули, що каже, сухое вино вспоминає. Приїжджаємо на Печерський мост. Угу. Купляємо колбаски. Угу. Любительської. Угу. І
Пол-литровые кружки вина. Бочка. Скільки тобі тоді було? Ну, сколько было? Сколько было, столько и было. Да, Вова? Да. Вот так. Взрослые, вот и вся разница. Мальчики и девочки, что вспоминают. Дир-дир выиграли. Угу. Дир-дир выиграли и пошли купили футбол, да? Колбаски. И сухое вино. И сухое вино. Как вино называлось? Ну, его тогда было. Как называл? Олиготе. Да, нет. Олиготе. Смурдяк какой-то. Шмурдяк, каже. Що таке шмурдяк? Це таке віно. Доморощенне. Грушки, яблочки, да? Ну, доморощенне. Зося було вино, помните? Ну, то грушки, яблочки. Ну, Зося, золотая осінь. Сокращенно Зося в народі на його називали. Дешеве таке було, да? Да, мы его не пили, побачили. Я ни разу в жизни его не пробовала. Ни разу. Побачили, как его роблять. После этого. А как его роблять? Ну, ходят бабы, топчат. Ногами? Да, это жмак. Ну, я, кстати, бачила, як капусту квашену роблять на овочной базі. Ми тоді в школі, нас посилали морковку перебирати. У резинових сапогах. І в резинових сапогах оце ходять по асфальту, ну, там, по вулиці ходять, потім залазять в ту яму. Ні, у нас не було такого. Сапоги так... стояли возле ями, виліз, розувся, потім пішов, зайшов, опять узувся і у яму стрибали. Ну, це мама розказує так, як должно бути. А ми, ну, так, воно а ми діти, бачили, як от ці мужики під бемсом самого утра, їм пофігу там, розувати їх ті сапоги чи не розувати. Він виліз із ями, пішов в туалет, сходив, в лучшому случаї не в ту яму, де капусту квасили, а сходив по... Мама показує, типа, що ти розказуєш. Ну що, це правда. Що ще, правда. Ще спасіба, що вони ходили, не, бо розказували случаї, що прям пісали прям ту капусту. Брехня. Просто брехня. Ну не знаю, брехня чи ні, ну я... У нас робили капусту. Я тобі говорю, на що... На очній базі. Отлично. Женщини були, розувались, взувались і виходили. Ну, то були женщини. А ми бачили мужиків, які вилазили з цієї ями, пішли, походили в тих чоботах і назад в ту яму. Це ми дітьми в школі нас посилали перебирати морковку на овочну базу. Оце у нас таке було? У нас, так, да, тут. На овочній базі. Ну, я ходила на овочну базу, сама не знаю. Такого я ні разу не бачу. Молодець. Коротше, спор окончен. Чого ти шукати? Зяба все шукає. Привезли мамі, я вам розказувала, привезли мамі, знайшли ж в Чорнобилі чехол для зонтика. Десь його в сумку опять поклали, не можемо знайти, щоб оставити його тут. Ну, це взагалі якийсь загадочний чехольчик. Уже всі поїли, а я доїдаю. Все триндю язиком. А що ти оце не положила в морозилку? Я тільки глянула. Ну. А що їм хана? Що це їм хана? Не хана, це нормально. Там що є? Кусочок маска. А довезу? Довезеш. Ну все. Воно ночі тільки в холодильнику полежало. Так там холодно. Тим більше то свіже. Свіже привезене. Думаю, що кипить. А, кстати, ще знаєш, яке я пам'ятаю вино? Сонце в бокалі. У вас, ой, в магазині продавалося. О, це салатка. Воно вкусне? Салатка, очень. Да? Я училася пити. А популярне воно було? Його купляли взагалі? Вермут був. Ну, вермут, це понятно. А сонце в бокалі популярне? Звісно. Да? Звісно. Біле міцне саме було популярне, Василівна. Яке? Біле міцне. Біле міцне, каже Зяма. Ну, це яблучки і грушки. Біле міцне. Карпатська троянда. Гришина мама була за... Завтра. Закарпатська троянда, ще вспомнив Зямуха названня. Регулярно в підвал я зайдем, вина на дільне вино, люблю. Закарпатська троянда, яке красне, біле? Біле, червоне, яке хочеш. Червоне,
Мясная? Да. Крепленная. Блин. Так, что у нас сегодня получился завтрак с воспоминаниями про вина? Постоянно должны. А что, бесплатно мама на шарика даст? А сколько оно стоило? Да, оно не багато, не помню. 70, може. Ти думаєш, ми щось почули, що ти там бурчиш? Бо він пив воду. Руб 70 десь було, а те біломісне руб 2, руб 7. Це дешево було? Да? Ну не знаю, на ті гроші. Це було в якому году ще, господі. Рублі ще ходили. Блін, у 7 бутилка солічна сорила. Водки? Да. Вот 3,50 було, 3,50. Ні, столічне 3,07. Василю. 3,07. А московська? 0,7. Це ж 7 копійок ще треба було дати. Так, обов'язково. Копійка рук береже. Здачі давали. Ой, ладно, все, завтрак окончен. І в магазинах обдуриш на одну копійку, оштрафують тебе на 100 гривень. Да, а зараз дурять на 10 гривень. Обдуриш, каже. А дурила? Так воно получалося так, а дурила. Воно получалося іноді так. Як не положиш оту бумагу на отвес, от уже получилось. Да? А бумага завжди на отвесі лежала, і бумага заворачувалася. А забувся положити бумагу на отвес, і там уже тобі копійка набігла. Нічого себе. Да, то це так за день можна скільки копійок набрати? 50 чи? Ну, може 50. Це ж не кожен раз, що ти там забулася. А фасовка була обов'язково, навіть пакет целофановий був на отвесі. Я це рік робила останнє отут. Обов'язково. А що, він же ж там важить, нічого, нічого не. Нічого не важить. А от було от. От так от. А зараз на 2 гривні, на 5 гривні обдуриш. Це зараз не гроші. Каже, а що тут такого? Я кажу, нічого собі. На 4 гривні мене нажучила. Я говорю, та там на 4 гривні я трошки добавлю, та що ще куплю. На свої, кажу, пенсії. Дивиться, а що тут такого? А це 4 гривні. А тоді за копійку дрючили. А то і 10 гривень. Ой, на ладно. Товар. Все, в общем, ми позавтракали, собираємо торби і гей вели, чого ж ви стали. Їдемо сьогодні обратно. Котики нас заждались. Все, целую, люблю ваш Целион. До следующих встреч во влогах. И, конечно, ма. Все будет добре. Вот. Все будет добре. Как всегда.